Ось цей історичний документ 1836 року зберігався в обласному архіві Закарпаття в Берегові. Офіційний папір – привілейована грамота, яка надавала свого часу право Берегівському жупанату користуватися печаткою. В рамках співпраці України та Угорщини документ відцифрували, і тепер він отримав друге життя, вже як історична цінність. У 2013 році у місті Нірдгазу у рамках заходу присвячення Дню угорської культури відбулося підписання договору між співробітництвом у сфері архівних справ між Державним архівом Закарпатської області і та Саболоч-Сатмар Березьким комітетським архівом Національного архіву Угорщини. Завдяки угорським колегам видано факсимільє видання привілейованої грамоти 1836 року. Це один із небагатьох документів, який зберігся протягом стількох століть. Партнери з Угорщини також дослідили походження документу, його історію, яку видали друком, як вступне слово. Це була клопітка та довга робота. У цій передмові детально розписано, який тяжкий та довгий шлях пройшло це видання. Починаючи з 14 століття, право користуватися печатками було визначальним. Відбувалося багато воєнних подій, унаслідок яких ці важливі документи знищували. Дякуючи детальній роботі працівників архівів, істориків, є багато схожих документів, які дають право на існування нашої спільної історії. Пані Тетяна презентацію документа назвала історичною подією. Каже, подібного в Україні ще не було. Також зазначила актуальність подібної співпраці, яку налагодили представники архівів країн-сусідок. Архівна служба підтримує і в подальшому, щоб такі у нас презентації саме оригіналів піднімати із архівних установ, сховищ, документи, які зберігаються архівістами, це дуже важлива річ, тому що побачити документ вживу – це дорогого коштує. Основні напрямки співпраці між архівами країн-сусідок – це дослідницька, наукова. Окрім того, угорські партнери допомагають колегам із Закарпаття зберегти історію, оцифровуючи документи. Ми можемо сказати, що ця співпраця має два основні стовпи. Один із цих напрямків – це та величезна робота, яка створюється за підтримки Угорщини у Берегівському архіві. Вона спрямована на шифрування архівних матеріалів, які там знаходяться. І сьогоднішній захід засвідчує, що робота проводиться на належному рівні. Ну а щодо презентованого видання, то воно вже доступне широкому загалу. У свою чергу співпраця між партнерами продовжується, тож варто сподіватися, що вона принесе ще багато плідних проєктів.